Збройні сили України вразили ворожий ракетний корабель «Циклон». Сталося це в ніч на 19 травня у районі інженерної бухти тимчасово окупованого Севастополя. Тоді ж потопили російський морський тральщик, знищення якого в Генштабі визнали одразу. Жодних інших деталей військові не розкривають. «Циклон» спустили на воду 2020-го і за 3 роки взяли на озброєння. Корабель має 8 пускових шахт для крилатих ракет «Калібр» та надзвукових «Оніксів». Як стверджують у Міноборони РФ, по Криму начебто били ударними дронами американськими «Атакамс». Говорити про це і не лише будемо з нашим гостем. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, екс-інженер із випробувань конструкторського бюро «Антонов», з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Ось ці новини про «Циклон». Наскільки він цінний був для росіян, перш за все? Чи будуть вони його довго оплакувати? Та його головна цінність була в тому, що він був останній, що був у Севастополі, який мав можливість запускати з цих пускових стаканів калібри і «Онікси». А взагалі таких це досить новий корабель, і це для Росії, думаю, досить серйозна втрата, тому що це корабель нової концепції, які вони там запропонували своєму флоту. Тому, я думаю, там дуже це серйозна втрата. Це ми просто звикли. Якщо це було одразу після крейсера «Москва», так ми там кричали «Ого!», а зараз ми так досить спокійно, ми звикли до цього. Скільки кораблів такої серії ще може бути у росіян? І наскільки встигли вони поексплуатувати ось цей «Циклон»? Чи встиг він завдати хоча б пострілів? Ну, я по авіації добре розуміюся. Що там з морськими там катерами і такими кораблями? Добре, що говорив пан Плетенчук, то таких серій таких кораблів було приблизно 5. Але жоден із них ще не встиг як слід розвернутися. Відповідно, тоді до вас таке більш профільні питання. Чим будуть намагатись росіяни компенсувати відсутність ось цих кораблів? Відповідно, за рахунок авіації з найбільшою ймовірністю. Яким чином будуть діяти? Що будуть застосовувати? Ну, по-перше, це на суходолі оперативно-тактичні комплекси «Іскандер». І «Іскандер-К», і «Іскандер-М». Це по-перше. По-друге, вони будуть намагатися більш застосовувати свої ракети Х-59, Х-69, які чіпляються до Су-30, Су-34, 35-го. Ці ракети, керовані авіаційні ракети, досить такої там 300-400 кілометрів вони можуть літати, вони будуть їх застосовувати. Ну, я вже не кажу про там використовування Ту-95, Ту-22-х М3 з ракетами Х-22, а Ту-95 з Х-101, Х-555. Вони будуть намагатися це якось компенсувати, але вони вже, в мене така думка, що вони вже давно зрозуміли, що з калібрами у них буде не дуже гарно. Ну і калібри саме по собі, вони себе не виправдовують тих сподівань, які на них покладали російські військові. А що із ракетоносіями у росіян тепер? Ну, є так звана стратегічна авіація. І є дальня авіація. Стратегічна авіація – це Ту-95, Ту-160. Ту-160 взагалі, можна сказати так, виведені з оборту. Їм майже не використовують, тому що і ресурси вже відпрацювали, і двигуни там вже відпрацювали ресурси. І дуже він дорогий в обслуговуванні, і дуже ненадійний. І тому вони вирішили краще там мати старенький Ту-95, але він такий надійний, він там ще довго буде відпрацьовувати свій ресурс, тому що він вже його давним-давно відпрацював, але живий і працює ще. Вони його подовжують, і вони зараз сконцентрували всю цю стратегічну авіацію і дальню авіацію, до якої відноситься Ту-22М3, а він не відноситься до стратегічної, тому що йому не вистачає по цим характеристикам дальності польоту. Вони сконцентрували все на півночі, на цій базі Оленя. І ну, за підрахунками, так, я думаю, що там взагалі можливий їх потенціал по ракетоносіям
це Ту-95, це близько 20 машин. У них є ще ці машини, але вони в різному стані. І деякі використовуються для канібалізму, а деякі відігнали туди в Амурську область на аеродром в селі з дивною назвою Українка. Тому, ну і тут 22-х з ракетами Х-22, їх ще залишилось десь на рівні там 25-30 штук. Ну, ближе там 27, це десь таке значення. Тобто у них цієї авіації ще вистачає. Кожний Ту-95 може нести до 8 ракет Х-101, але вони їх не беруть, тому що, якщо ми проаналізуємо їх всі запуски, то там були ситуації, коли вони брали по 4-5 ракет. Але після цього вони там дуже довго там займалися цими літаками, щоб їх довести до ладу. Тобто так, ракетний удар у них, мабуть, може бути тої ж самої десь, досягати тих самих значень, які балансуються можливістю їх виробництва. От вони Х-101 там десь на рівні 40 ракет можуть виготовляти. І це стільки ж саме ракет вони можуть підняти за один раз Ту-95. Десь така арифметика. І взагалі росіяни там вирішили зробити собі, вони об'явили про те, що вони будуть робити перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. І вони там заявляли, що вони там приймуть такі технологічні, наукові, інженерні рішення, що американці там будуть плакати у них там на грудях і будуть там ридати. Що він буде такий. Але потім вирішили, що поки він таким фантастичним стане, то вони будуть зараз літати на стареньких Ту-95-х і будуть намагатися модернізувати Ту-160. От вони Ту-160 загнали там на цей казанський завод, почали їх там модернізувати. Модернізація складалася в чому? Що вони там частково замінили деякі елементи планера, частково замінили обшивку цього літака, поставили плоскі екрани в кабіну екіпажа і сказали, це наш новий літак. Ну, а сам двигун, який вони там використовували, вони там довго носилися, що у нас буде там новий, дуже гарний двигун, але це був старий двигун, вони його по-іншому назвали. Ну, як завжди, в Росії такі... Справа в тому, що якраз Росія, вона вже встигла досить багато накопичити ракет. Зокрема, говорю про ЕС-300. Цифру називає сам, зокрема, президент України Володимир Зеленський. Він говорить про те, що Росія накопичила 10 тисяч ракет ЕС-300 для ударів по Україні. Про це він заявив в інтерв'ю New York Times. І, на думку президента України, це є великою перевагою Кремля. Зокрема, йдеться і про обстріли Харкова, всі загиблі людей, дітей. Це їхня величезна перевага. Це цитата Зеленського. Він говорить, що щоденне використання бомб – це теж їхня величезна перевага. Використання систем С-300 вони накопичили 10 тисяч ракет. І крім того, очільник української держави, він також назвав величезною перевагою Росії неможливість України завдавати удари по території країни-агресорки. Президент додав, що у світі є відповідна зброя, здатна протистояти атакам Росії, але її недостатньо у нашій державі. Ось ці 10 тисяч С-300. Розуміємо, що це багато, розуміємо, але... масштаби і сценарії, наскільки Росія може її задіяти? Ось тут питання. Справа в тому, що оці 10 тисяч – це загальний випуск цих ракет, ну, за весь час. І на початку гарячої фази цих ракет було там на рівні 5-6 тисяч, ніхто не мог точно підрахувати, скільки їх там залишилось. Вони всі, не всі вони в працездатному стані, але їх дійсно дуже велика кількість. І якщо б їх там було навіть не 10 тисяч, а якщо їх там було, скажімо, там 2 чи 3 тисячі, це все одно створює ті ж самі небезпеки, ті ж самі загрози для нас, що і раніше. Ну, якщо вважати там 10 тисяч. І тут така велика проблема з Харківом виникає в тому, що при такій кількості С-300 вони можуть стати там біля Харкова, там зі сторони Білгорода, і лупити цими С-300. Вони не будуть там точні ракети. Це не точні ракети, це зенітні ракети, які прилаштували для того, щоб бити по землі.
Тобто там мова про те, що вражати кудись з якої точності, там взагалі мови нема. І С-300 військові задачі не вирішує. С-300 вирішує задачі терору. І більше він нічого не вирішує. Терору саме цивільного населення. І ну, сказати, що вони там цими ракетами намагаються знищити енергоструктуру, то це ну, таке перебільшення, тому що вони не можуть взагалі кудись цілитись. От розумієте, от, взагалі вони просто кидають кудись, а потім воно там вже прилітає до землі і там взривається. Так от вони вартість цих ракет, ну там є різні оцінки, різні модифікації, там від 200 до 500 тисяч доларів. Да? І якщо вони будуть кожного разу бити, от давайте там уявимо собі, що у нас є необхідна кількість Петріотів біля Харкова. Ну, президент казав, що там як мінімум два. І вони захищені, вони там в безпечних місцях стоять. Не будемо зараз там розбирати в цих тактичних нюансах. Але якщо от кожного от будуть постійно бити цими ракетами С-300, і ми будемо їх збивати за допомогою Петріотів, для Петріотів це не зовсім проста ціль, але він зможе їх збивати. То тоді співвідношення, яке є в час війни на витривалість, співвідношення і вартість засобу, яким намагається уразити, і вартість засобу, яким ти захищаєшся, воно повинно бути. Ти захищатися повинен більш дешевим засобом. Я почула вас. Ми ще поговоримо про українське ППО і про посилення українського ППО. Зараз хочу трошки звернутися до російського ППО. Як оцінюєте ви його стан? Розумієте, є загрози з нашого боку, які вони повинні там перекривати. Якщо казати там про відстань від кордону, то це наші безпілотники. І сталося так, що росіян нема нормальних засобів, надійних засобів протидіяти нашій безпілотній авіації. Чому? Тому що С-300, С-400, взагалі росіяни пішли яким шляхом? Вони вирішили, що в них буде комплекс С-400 і модифіковані С-300, які будуть захищати від аеродинамічних цілей, ну тобто літаки, крилаті ракети, і цей же комплекс може відражати буде атаки балістичних ракет. А сам цей комплекс буде захищати панцир С-1, да? 1С чи С-1. І на цьому була побудована вся концепція їх протиповітряної оборони. Але виявилося, що все це не так. Що, по-перше, ні С-300, ані С-400 не можуть брати балістику. І це показово було дуже, коли атакували Джанкой, коли там повибивали все, що можна. Там. І виявилося, що цей панцир, він не бачить безпілотники, маленькі безпілотники, він їх не бачить. І ці панцири, які повинні були б захищати все це ближнього радіусу дії, вони не можуть захиститися від безпілотників. І таким чином, взагалі, росіян, вони не можуть виявити загрози, вони не можуть дати цілі вказання на ці загрози, і вони не можуть її збити. І єдине, що вони там спромоглися зробити, це велику кількість протидронових рушниць, але якщо в тебе все це працює на зовсім інших частотах, і там в тебе є можливість переходу з однієї системи керування цим безпілотникам до іншої, ну тобто з GPS на інерціальну систему на якийсь час, то всі ці протидронові ружья, це озброєння, воно... А як ви гадаєте, от на якому із цих етапів от виявлення, попередження чи знищення у росіян найбільше проблем? Тому що зрозуміло, ракети змінюються, стають більш швидкісними. Ясно, що і ППО має змінюватися, але тим не менш практика з тим самим атаками на окупований Крим, вони показують, що ну, в такому стані хаоса російська ППО. Ну, тому що перша фаза цієї дії – це виявлення. От з виявленням у них є дуже великі питання. Вони там, якщо подивитися ці ролики, ой, полетів. Люди бачать, а система ще не бачить.
і система не спрацьовує. Хоча б за заявами, там у них все збивається, все спрацьовує, вони там від цього захищаються. Я ще не бачив жодного повідомлення від системи Конашенка про те, що там хтось кудись влучив. Це ж неможливо. В Росії такого не буває. У них не буває, але тим не менш заяви заявами, а з ППО їм треба щось робити. І вони це розуміють не гірше за нас. Нехай те, нічого що... не робить, нас влаштовує те, що є. Нічого не треба робити. У них дуже гарне ППО, нехай таке і буде. Ну ось нам над ППО треба попрацювати однозначно, і про це Україна говорить. І ніби зрозуміло, що нам потрібні системи протиповітряної оборони. І ніби ми і просимо Петріоти, і ніби просимо посилення. Але з одного боку нам здається, що нас не чують, оскільки заяви про захист українського неба лунають від початку повномасштабного вторгнення. І ось тільки буквально в останні кілька днів от чуємо про посилення ППО України від німців. Зокрема, німецька ініціатива вже зібрала мільярд майже євро. Про це повідомили в МЗС країни із нагоди візиту глави відомства Анналени Бербок. Там зауважили, що мета міністерки – запевнити Київ, що навіть попри загострення ситуації на фронті, Німеччина та Європа і надалі твердо стоятимуть на боці України. Бербок прибула до української столиці вже 7 від початку Великої війни. І глобальна ініціатива щодо посилення протиповітряної оборони, яку глава МЗС Німеччини запустила разом із міністром оборони Борісом Пісторіусом, зібрала майже мільярд євро для надання додаткової підтримки українськими силами. Давайте далі її почуємо і повернемось до обговорення. У рамках цієї ініціативи ми також надали ще одну систему «Петріот». Майже 1 мільярд євро було зібрано для посилення української протиповітряної оборони. Але чітко зрозуміло, що треба більше. У першу чергу це системи ППО. Це показує приклад обстрілів електростанцій, шквал російських дронів і ракет, який намагається їх знищити. Тому ми сьогодні закликаємо усіх партнерів, щоб вони надавали додаткові системи ППО для України. Почули її заяву, розуміємо, що Захід намагається посилити. Як ви оцінюєте перспективи? Як думаєте, скільки реально ми можемо отримати Петріоти найближчим часом? Або, можливо, інші системи ППО? Коли ми перші рази кричали, дайте можливість, допоможіть захистити наше небо, то тоді в нас були обіцянки від наших партнерів, коли тільки починалися ці Рамштайни і все інше. Про це вже зараз забули, але були обіцянки, що нам буде надано 5 систем як мінімум, Петріотів. Да? Але фактично ми маємо 3 системи і все. І оце те, що зібрали там аж мільярд доларів, це дуже добре, але цього не вистачить навіть на один Петріот. Взагалі в Європі стоїть близько 30 комплексів не пускових установок, тому що інші деякі там плутають ці речі, а саме комплексів, тому що комплекс, зенітно-ракетний комплекс Петріот, він там, у нього є компоненти. Сам радар і ще пускові, і командна машина. Ну там ще є ще і генератори, і таке інше. Але комплекс – це не пускові. Комплекс – це радари і все допоміжне обладнання, і плюс пускові, там від 4 до 8 пускових. Тобто в Європі їх там на рівні 30. Є ті, що встановлені в Польщі, але вони не польські. Це зараз там стоять американські, тут трохи раніше там стояли німецькі Петріоти. Стоять в Румунії, але у всіх цих, і у Польщі, і у Румунії, є свої питання стосовно захисту свого повітря. І там, ну, я не знаю, як можна їх там вмовити, щоб вони це передали. І єдиний варіант, який я бачу, це якщо вони своїми комплексами заїжджають до нас і тут працюють, захищаючи і своє повітряний простір, і наш повітряний простір. І причому це не буде дії проти... Це не буде дії на фронті, вони не будуть займатися вбивством там російських солдатиків, які там дуже боються. Очевидно, це зрозуміло, це очевидно, але тим не менш.
Тим не менш, що ви маєте на увазі? Тим не менш, ми чуємо обіцянки про те, що нам їх нададуть. Окрім обіцянок, ми, от ви правильно зауважили, отримали їх не так багато. Із останніх заяв Зеленського, те, що він сказав в інтерв'ю The New York Times, що рішення про передачу Україні 7 систем Patriot може бути ухвалене на саміті НАТО у Вашингтоні. Це знову більше про обіцянки, чи таки ми в практичній площині їх відчуємо? Можливо, чекають партнери, коли ми отримаємо F-16, умовно, щоб можна було Patrioти прикривати, скажімо так. Ну, тут треба щось з цьому питанні вирішувати, тому що нам тільки для того, щоб захистити північ, треба 5-7 систем. Для того, щоб захистити південь, треба ті ж саме 5-7 систем. І взагалі сім'ю системами ми щось закроємо, щось прикроємо, але ми остаточно не вирішимо питання захисту від балістики. Ми навчилися досить непогано працювати проти крилатих ракет, проти шахедів, великий процент збиття. Ми вміємо працювати проти ракет Х-59, Х-69, але там, де є засоби, які здатні їх там зупиняти. По-перше, в першу чергу це Айріс-Ті, це Айріс-Ті середнього радіусу дії, ближнього радіусу дії, це системи НАСАМС, це системи навіть там німецькі Скайнекси, які здатні також збивати крилаті ракети. Ну, тобто, це з цим ми якось боремося, да? А головне всі ці системи — це Петріоти, які треба також буде захищати. А розмови про... Нам би дуже добре було б отримати пращу Давіда. Вона нам більш, ну, скажімо там, більш придатна до наших умов. І значно дешевше. Тобто там з фінами підписаний контракт на 300 щось там мільйонів євро, 317 чи щось таке. Але сама система десь 280, а інше там послуги і обладнання. Так от, три пращі Давіда, вони коштують менше, аніж один Петріот. А ефективність їх в цих умовах, які у нас є, оце я маю на увазі, там північ Харківщина і південь там Одеса, Миколаїв, Херсон, то вони нам більш для нас вигідні, аніж Петріот. Но з Ізраїлем поки що там домовлятися про це, ну, нібито неможливо. І якщо нам не надають Петріот, то нам повинні надати, хоча б, щоб не бути лукавими, надати дозвіл використовувати літаки F-16, в кінці кінців віддати їх і дати на них ракети, якими можна далеко вражати ті установки, які запускають ракети, ті ж самі С-300, ті ж самі Іскандери, і мати можливість відганяти авіацію Су-34 з кабами, які там літають, і кидають їх на Харківщину, кидають на лінію фронту і таке інше. Просто вся справа у тому, перепрошую, що переб'ю, от ми заговорили про заяву Зеленського, про сім Петріотів, про закриття кордонів, про небо українське. І тим не менше, маємо ще іншу сторону, те, що заявив, зокрема, ось бачимо заяву Шольца, про те, що за інформацією одного видання Більд, об'єктом критики канцлера Німеччини став документ, який Україна готує до наступного саміту НАТО у Вашингтоні в середині липня. У документі, серед іншого, пропонується розширення щита ППО вздовж західного кордону України і подібну, яку ідею висловив, власне, і Зеленський. Відповідно, для України зрозуміло, для чого нам це. Але знову складається ситуація, коли одні пропонують «давайте допоможемо», інші знову тягнуть ковдру на себе, що без Путіна ми нічого не вирішуємо. Ну так можна стояти довго на місці. Ну дійсно, там були заяви там членів німецького парламенту, опозиційної партії, що давайте передамо наші системи ППО або будемо використовувати їх, поставимо там вздовж кордону. Але коли почали розбиратися, то знову вперлися в це ж питання, що питання, для нас головне питання – це захист від балістики. Якщо навіть ці комплекси Петріоти німецькі, там ще чиїсь, будуть поставлені вдовж кордону, то вони зможуть захищати кордони ще 20 кілометрів від кордону. Да? І це не вирішить наше питання. І тоді почали звучати пропозиції, що треба з цією зброєю заходити вже на територію України. Ну, дуже гарно, що про це вже почалися розмови, тому що ми пам'ятаємо,
як в 22-му році на початку гарячої фази німці обіцяли нам 6 тисяч шоломів і 24 тисячі аптечок. І зараз вони тільки німці нам поставили Петріот, і Нідерланди, я вибачаюсь, але не американці. Тобто тільки європейські у нас системи стоять. У нас але, тим не менше, дивіться, у нас буквально кілька хвилин лишається. От надійшла така інформація, що Польща отримає 300 мільйонів євро кредиту від Європейського інвестиційного банку на будівництво супутникових систем, яка стане частиною європейського шита ППО. Угоду вже підписали, ну це фактично журналісти вже охрестили залізним куполом. Тобто для Польщі є можливості захищатися, у нас ми все ще обговорюємо надання тих кількох Петріотів. Ну це не зовсім так. В Європі давно йдуться розмови про те, що треба захищати повітряний простір Європи загальними зусиллями. І там була пропозиція від цього консорціуму, який робить сам ті, це французи з італійцями. І вони пропонували на базі цього комплексу зробити цю систему. Але тут німці піднялися, запитали, а де ми, де наші гроші, де наші контракти, де, як ми в цьому будемо приймати участь. І Шольц заявив про ініціативу, нову ініціативу, де все буде будуватися на зовсім інших принципах. І от фактично оці 300 мільйонів, які зараз затверджені для Польщі, це фактично розробка концепції. Це не якісь там залізяки, це не установка якихось там систем. Це розробка концепції, яка в подальшому буде реалізовуватись. Концепції захисту повітряного простору Європи. І питання, чи війде в цей простір ще Україна, чи не вийде. Тому а захищати, то таке... власне, зокрема про захист Західної України у нас теж дуже активно говорять. Зокрема, говорять, що у Львові почали обговорювати знову відкриття аеропорту. Голова ОВА Максим Козицький вважає, що це допоможе закрити небо над Україною. Далі його цитата коротенько. Він каже, що для нас важливо відкрити аеропорт, бо на кожній міжнародній зустрічі ми наголошуємо на тому, що відкриття аеропорту – це, з одного боку, закриття неба над Україною, а з іншого – це величезна можливість для міжнародного інвестора, іноземного туриста побачити Україну. У березні 24-го року тодішній міністр інфраструктури Олександр Кубраков казав, що Україна розпочинає офіційні переговори зі Сполученими Штатами та ЄС, щоб відновити авіасполучення. Ось захист аеропорту. Ми ж розуміємо, що його теж треба чимось прикривати. Щоб раптом не сталося так, що, ну, наприклад, в тому ж Ізраїлі аеропорти працюють в Тель-Авіві. У нас аеропорти вже Литовища дуже довго не працюють. Прикривати аеропорт теж треба. Треба ж розуміти, що це повинні бути серйозні сили захисту. Щоб раптом не сталося так, як в Одесі, коли порти прикрили для того, аби вивозити пшеницю. Але бачимо, як саме місто потерпає, щоб так не сталося зі Львовом. Це різні системи ППО потрібні для Львова і для Одеси. Якщо є час, ми можемо про це говорити, але я так розумію, що цього часу нема. У нас буквально хвилина. А те, що стосується конкретно Львова, то логіка Козицького, там, очільника ОВА, в тому, що якщо нам, якщо ви хочете літати з аеропорта Львів, то треба Львівщину досить серйозно захищати системами ППО. Кілька Петріотів, там Насамси, Арісті, і тоді можна буде літати. Не будете там приїжджати там кудись далеко і їхати потім поїздам. А то швидесенько будете там за 4-5 годин будете в Києві. І він саме це має на увазі, те, що таке можна зробити. Але навіть якщо це буде зроблено, то тоді треба погодження всіх операторів. І в першу чергу це повинно бути виконані стандарти ІКАО. Ну, це міжнародна організація, яка займається питаннями безпеки цивільної авіації. І якщо будуть зроблені висновки, що це дійсно безпечно, тільки тоді будуть відкриті аеропорти. А як захищати львівське небо – це зовсім інше питання. І це може ніяк не бути пов'язане з аеропортом.